стриманий, але виразний макіяж, навіть повсякденний, він повинен підкреслювати вчительський погляд. Цьому навчали майстрині мейкапу педагогів. Зізнаються, жодних складнощів, просто гармонійне поєднання кількох кольорів. Зараз дуже модним є натуральність, тому відтінки, які використовують при виконанні макіяжу, потрібно вибирати спокійних пастельних тонів, які пасували під колір очей, під колір шкіри. Щодо зачісок, то тут перукарі одностайні. Модні сьогодні коси вдало доповняють образ сучасного педагога. До того ж, плести їх не складно, варто лише не лінуватись. Просто пальчиками рук навитягую. Ось такі петельки. І кінці кіс, які вона заплітала з кожної сторони, вона з'єднала на потилищній зоні і просто оформила їх у такий от, теж тут пучок, повитягувавши ці петельки і створивши таку от гармонію. На майстер-клас організатори запросили педагогів з області. У Вінниці вони саме проходять курси підвищення кваліфікації, а принагідно можуть змінити і свій звичайний образ. Постійні клопоти, домашні, сімейні, підготовка знову до уроків, плани, конспекти, підготовка знову. Ну і майже зовсім не вистачає часу для того, щоб полистати сьогоднішні суперові глянцеві журнали, подивитися на ті обкладинки, поцікавитися. Що нового цікавого. Лілія Максименко – вихователь в дитячому садочку села Куниче, що в Крижопільському районі. За майстер-класом спостерігала уважно, але, зізнається, часу на таку красу не вистачає. Ми живемо в селі, у нас є худоба, у нас є корови, у нас є кури, гуси, діти, чоловік, яка дитина теж. Це нереально просто для нас. Треба вставати годин, мабуть, 4 ранку, щоб навести лад в хазяйстві, наварити їсти і на часи бігти на роботу. Складно. Складно, але намагаємося. Гардероб для вчителя надзвичайно важливий, доводили організатори майстер-класу. Тому провели для його учасниць демонстрацію спеціально підібраних моделей одягу. Це обов'язково мають бути стримані тона. Довжина також одягу має бути стриманою і не перевищити, ніж 2 пальці, як ми говоримо, від коліна. Ось також не має бути дуже багато зайвих прикрас, які будуть відволікати увагу учнів. Жінки за всім, що відбувалось на подіумі, спостерігали з цікавістю, але із сумом зізнались, в селах ці модні новинки і не по кишені, і не на часі. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».